Міністерство науки і освіти пропонує об'єднати обов'язкові фізику, хімію, біологію в один предмет і додати до нього ще астрономію, екологію та географію. Назвати планують «Людина і природа». Зі списку обов'язкових при цьому хочуть вивести точні науки. Нововведення застосують лише для старшої школи, а поки що зміни запропонували на обговорення громадськості. Плюси і мінуси інтегрованих дисциплін вивчали мої колеги. Українській старшій школі час стати профільною. У Міністерстві освіти пропонують розвантажити учнів і дати їм вибір, у кого до чого душа лежить – до точних наук чи до гуманітарних. Низку предметів планують об'єднати в групи, наприклад, алгебру і геометрію – у математику, а фізику, хімію, біологію та географію – в людину і природа. Пора подолати, про це говорять всі, у ту багатопредметність. Нікого не надихає 22 обов'язкових предмети у так званому універсальному профілі. Ми обов'язкових предметів зробили 9. Наприклад, якщо ви йдете в гуманітарний профіль чи мистецький профіль, тоді вам треба знати про природу, треба знати, ми це не кажемо, але мати уявлення – це більше буде такий філософський курс. Ми даємо певний конструктор і ми даємо право вибору дітям чи батькам. В школах новації Міносвіти сприйняли скептично. У нас є такий інтегрований курс, як природозавство. От ми зараз з дітьми вивчаємо, де ми вивчаємо трошечки ази з усіх предметів. Із біології, географії, астрономії. Щоб якісь трішки більше знання глибші мати, то я вважаю, що має бути окремо предмет. Діти не будуть знати навіть того, що вони мали би знати мінімально. Об'єднання трьох предметів в один може призвести до скорочення вчителів, побоюються експерти. Очевидно, що перше, що нас думка згадає, це є звільнення цих викладачів. Тобто це очевидно. Якщо раніше укладали 4-5 людей, то зараз, якщо буде один. Але в Міністерстві освіти налаштовані оптимістично і розраховують на учнів, які оберуть для поглибленого вивчення і фізику, і хімію. Ми заклали субвенцію 300 мільйонів гривень на придбання кабінетів для математично-природничого навчання, для цих кабінетів, щоб стимулювати вивчення цих предметів. Я думаю, що пропорція буде 40 на 60, або там 50 на 50 в якійсь мірі, але це знову воно покаже. І тому, скажімо, загальний час, який буде, він десь буде більш-менш збалансований. Звичайно, залежності від школи, однієї, другої, але тоді вчителі зможуть переходити в інші школи. Ще одне питання – кваліфіковані кадри. Де знайти учителів для інтегрованих предметів і за якими підручниками вчити старшокласників? Що ми будемо робити підручники? Ви просто написати підручники чи просто склеїти алгебру і геометрію? Це також є питання, чи через сторінку це дати. Подивіться, просто підручник алгебри і геометрії, ми повинні розуміти, там об'єкти різні. Ініціатива поки що обговорюється, навчальні плани тільки складають, заспокоюють у міністерстві. Оголошено конкурс проєктів, програм і підручників. Їх планують підготувати вже до літа. Тим часом в Національній академії наук, до якої звернулись за порадою чиновники, учені фізики стурбовані не на жарт. Головна загроза, кажуть, це відмова молоді від вивчення точних наук, а значить відсутність кваліфікованих кадрів і удар по економіці. Виявляється потім, що ці люди, гуманітарії, стають керівниками держави, стають парламентарями, стають володарями думок. І вони не знають, як все це працює. Що це означає? Це означає, що державою керують люди, які не розуміють, чим вони керують. Перш ніж запускати ці речі на національному рівні, ми повинні зрозуміти, чи не запускаємо ми інтелектуальне роззброєння нації. Поки що запитань більше, ніж відповідей. Перейти ж на нову програму навчання міністерство планує вже в наступному навчальному році. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Василь Міняйло. Новини телеканал «Інтер».